Українці вшанували 80-ту річницю Голодомору. Велика трагедія українського народу, яка забрала мільйони життів, сьогодні жахлива і тим, що більшість особистих історій назавжди втрачені. А ті, хто пережив ті часи, зізнаються, через усе своє життя пронесли страх. Страх голоду і смерті. Листя, мох, жолоді, льон, гнила, мерзла картопля, знайдена в полі, трупи тварин. Складно уявити, що все це їли люди. Того страшного часу Олені Пантелеївні було 15 років. Дівчина-підліток не розуміла, чому чужі люди вриваються до хати і забирають їхній хліб. Через кілька схованих під підлогу жменяк квасолі зривали кожну дощечку. Хліб був, то вони забирали. Забирали, ким ми їздили. І забирали хліб по селу на кожній кутку, підвода, і ті люди по три душі ходили. Усі харчі вивозили в міста, селян туди не пускали, в'їзди загородили. Селяни до міста не могли пробратися. Промислові регіони, такі як наш Донбас, наприклад, там постачалося централізоване продовольство для того, щоб люди працювали. Мертвих пухлих від голоду складали на вози, а потім доправляли до братської могили. Іноді туди потрапляли навіть живі. Їх забирали, щоб не повертатися ще раз за кілька днів. Ось вона, ця могила. Ось тут я стою на місці братської могили, де поховано більше як 500 чоловік. В Макіївці було три таких могили. Валентин Михайлович – сільський Нестор-літописець. Учитель історії зібрав усі можливі дані про голод у його рідному селі Макіївка. Опитав усіх, хто лишився живим. Розповідає, ледве стримуючи сльози, від голоду загинула третина села. Це понад 1000 людей, серед них більшість – діти. Коли я розпочав оцю всю роботу по Голодомору, я зробився хворий. Через те, що розкривались такі факти неймовірні, яких пережить було неможливо. На цій вулиці померло 46 чоловік на прізвище Стеблина. Хроніки тих подій немає, жодної відеозйомки. Офіційно в архівах зберігається лише 140 знімків. Ці кадри зафільмували ще 20-х років під час ще одного голоду на Поволжі. Тоді, коли був неврожай, влада закликала громадськість і ЗМІ зарадити ситуації. 32-го в Україні було все інакше. Заборонялися реєстрації причини смерті. Органи НКВС вилучали документацію. Лікарів практично примушували ставити абсолютно вигаданий діагноз. Практично жертв вже ніхто не рахував. Влада буквально виснажила і приборкала бунтарів і противників колективізації. Учителів, лікарів, письменників репресували. Проте знищити культуру і традиції не вдалося. Родина Олени Пантелеївни вижила. Хліб насушний, хай холона. Будемо кушати. Забути не можна. Такого забути ніколи воно не забувається. Андрій Чернишков, Алла Матюшок, Кирило Казаков, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер.